Табір, у якому загартовують справжніх українських воїнів. Його розгорнули на Прикарпатті у рамках національно-патріотичної молодіжної військової програми «Карпатський легіон». Верша готова. Нижньою. Швидше наведи. Швидше на вовка. Є. Так? Да. Тут усе по-справжньому. Накази командирів, зброя та адреналін, який просто зашкалює. Слабкодухим та невпевненим у собі у цьому таборі не місце. Адже Карпатський легіон – то справжня екстремальна школа виживання. В умовах, наближених до військового устрою, тут нині гартуються понад сотня дітей та підлітків. Тільки гори, ліс і самоврядування. Тобто доводиться і ходити в наряди на кухню, і на варту, і нічну, і денну. Плюс додаємо тернові навчальні ігри і вденні, і нічні, і військова спеціалізація. Графік настільки насичений, що вони не встигають про якісь дурниці подумати. Вони перша їхня думка – поїсти, друга – поспати. У таборі діють суворі правила, жодних мобільних чи інших гаджетів. Живуть його вихованці у польових умовах. Замість комфортабельних номерів – величезний намет, один на всіх. Це моє ліжко. Я на ньому сплю ще з двома дівчатами. Ми собі вирішили зробити таке велике ліжко. Самі ми спимо в спальниках. Деколи буває холодно вночі, ночі холодні. Але ми гріємося тілами сусідів. Їдальні тут теж немає, замість неї польова кухня. А от про душ організатори подбали. От є на двох людей душова кабінка, можна вільно прийняти душ. Нагрівається ось ця бочка, її нам подарували з Полтави. Близько 2 кубів води. З іншого боку є рукомийники, що можна помити посуд, там почистити зуби. Кому не подобаються такі умови, от дивіться, скільки цього озера можна перепливати, скільки зовжі поперек його. Утім, ані спартанські умови, ані життя, розписане буквально по хвилинах, не лякає навіть найменших вихованців табору. Це цікаво, і я не можу ні на хвилину просто так сидіти. Мене цікавлять воєнні дії. Мені тут подобається. Ми тут робимо зарядку, як в армії. Ще одне правило табору – тут немає поділу на хлопців та дівчат. Усі в рівних умовах називають одне одного побратимами і відгукуються лише на позивні. Це Ксена, старожил Карпатського легіону. Вона приїжджає сюди зі Львова вже 4-й рік поспіль. Нині разом із друзями ознайомляться з різними видами зброї. Тут пробували розкладати і складати автомати, кулемети. Тобто пробуємо, вчимо, вивчаємо. Вдається після декількох разів. Тобто, коли вже попробував, подивився, розібрався, ага, то так, то так, то так. З першого разу, я думаю, що ні в кого не виходить. Це треба мати практику, це треба мати або практику, або навіть свою зброю. На території табору є і своя зброярня. Тут зібрали цілий арсенал, серед якого є і доволі цікаві експонати. Це є страйкбольна копія одного з зразків зброї армії Російської Федерації, який в тому числі був використаний, починаючи ще від анексії Криму 14-го року, так званими зеленими чоловічками. Власне, це був один із тих признаків, по яких спеціалісти оцінювали те, що там дійсно є російські війська, а не якісь там ополчення. Тому що ця зброя спеціальна, просто простій людині вона в руки практично не може попастися. Замінування території, захоплення об'єкту, тактика нападу і оборони та порятунок людського життя. Усього цього вихованці табору навчають інструктори. За тренерів тут лише ті, хто має реальний бойовий досвід – представники офіційних військових формувань або ж добровольці. І матбаза, яка тут застосовується, і досвід той, який передається, він не просто там придуманий з книжок чи зібраний з інтернету. Це є комплексна така база знань, яка в першу чергу основується на власному досвіді. Табірна зміна у Карпатському легіоні триває до 14 днів. Далі на окремих його учасників очікують спеціалізовані етапи військово-патріотичної програми і насамкінець повна школа виживання у горах. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.